3 та 4 жовтня в Ужгороді проходить форум Карпатського єврорегіону. Першого дня для голів обласних рад Карпатського єврорегіону, зокрема представникам Львівщини, Івано-Франківщини та Чернівеччини, провели презентацію кращих практик місцевого розвитку і транскордонного співробітництва. Презентували промоційний потенціал Закарпаття, туристичний потенціал Закарпаття, бізнесовий потенціал Закарпаття, розказали про найкращі практики транскордонного співробітництва у Закарпатті, адже ми маємо про що похвалитися цього року. До прикладу, цього року Закарпаття вже виграло транскордонних проєктів за кошти технічного секретаріату ЄС, що розміщений в Будапешті, на суму біля 7 мільйонів євро. Та це не єдине, про що розповідали на форумі. Йшла мова й про розвиток туризму у краї, про відновлення історичних споруд та побудову нових. Те, що Закарпаття межує із 4 країнами-членами ЄС, допомагає залучити кошти на реалізацію майбутніх проєктів. Правка проекту передбачається створити 7 туристичних стоянок вздовж автомобільних доріг, 4 в'їзди в Закарпатську область оновити для того, щоб вони були відсутні, а також створити систему електронної навігації в межах Закарпатської області та ще створити таких заходів. Це встановлення двомовних туристичних знаків, основних туристичних зон та привабливих туристичних об'єктів. У презентаціях наголосили на проблемі, яка наразі існує на Закарпатті. Це відсутність заводу, який займався б сортуванням або переробкою твердих побутових відходів. Вже знайшли площу у селі Яноші, що на Берегівщині, де міг би запрацювати необхідний завод. Проте і на це потрібен час та фінанси. Європейське об'єднання ТИСА підтримує цей проект і займатиметься розробкою інфраструктури для збору відходів у Берегівському районі. Завдяки цьому проекту ми сподіваємося, що принаймні один район Закарпатті повністю зможе вирішити проблему з сортуванням. Але це і означає, що можна буде таку ж практику використовувати для інших районів, принаймні для того, аби люди могли приїхати, побачити, відчути, як це все працює. Учасникам форуму також презентували відеоролик, у якому яскраво продемонстрували усі туристичні родзинки Закарпаття і показали, як цікаво та з користю тут можна провести свій час. Під час зустрічі розповіли про конкурс ініціатив карпатських громад, на якому Закарпаття було представлено 16 заявами, з яких 10 стали переможцями. За результатами конкурсу Закарпатті отримали 10 проєктів переможців із загальним фондом фінансування 2,6 мільйона гривень. Відповідно до поданих заяв, то найменше заяв було подано на пріоритет транскордонне співробітництво, це всього одна заява, тобто 5,5%. Найбільше було подано на пріоритет збереження природного збачення, тому що це дійсується природними та географічними умовами, тобто 33%. Перший день форуму завершили нагородженням переможців конкурсу ініціатив карпатських громад та екскурсією Ужгородом для гостей краю. Зараз ми вручали сертифікати людям, які зараз у цьому виграли напрямку і будуть працювати за рахунок технічної допомоги Європейського Союзу, але вона вже йшла не через технічний секретаріат у Європі, а через Кабінет міністрів України. Головною подією другого дня форуму стане підписання угоди про реалізацію програми «Карпатська мережа регіонального розвитку».